День працівників соціальної сфери. Від щирого серця сьогодні вітаємо із професійним святом людей, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла, працівників соціальної сфери. Це свято тих, хто постійно опікується проблемами людей, забезпечує їх потреби. Властиві вам якості, самовіддане служіння обраній справі, доброта і милосердя, чуйність і щедрість душі винагороджуються вдячністю і повагою односельців, яким ви несете розраду і тепло, допомагаєте долати життєві труднощі, додаєте віри і впевненості в завтрашньому дні. Зі святом вас, шановні! Працівників соціальної сфери з нагоди професійного свята привітав Курилівський сільський голова Микола Ситник. У своєму виступі він зазначив, що це свято тих, хто опікується проблемами людей, забезпечує їх потреби, виявляє милосердя та любов, людську доброту. Висловив думку про те, що сьогодні повсякденне життя неможливо уявити без самовідданої праці соціальних працівників. І, мабуть, немає жодної людини, до якої б не мали відношення працівники соціальної сфери. Від народження і до організації пенсійного забезпечення супроводжують і підтримують саме вони. Чуйність і доброту соціальних працівників, сказав голова, відчувають ті, хто найбільше того потребує. Пенсіонери, інваліди, діти-сироти, малозабезпечені та багатодітні сім'ї – всі ті, хто потрапив у складну життєву ситуацію. Він переконаний, що свою відповідальну роботу соціальні працівники виконують не лише зі службового обов'язку, бо тут не може бути випадкових людей. Це праця за покликанням. Очільник громади у день професійного свята висловив щирі слова вдячності за нелегку та самовіддану працю, побажав міцного здоров'я, щастя, радості, наснаги, миру і злагоди, благополуччя і достатку. З нагоди професійного свята подяками Курилівської сільської ради було відзначено соціальних працівників Березовську Олену Юріївну, Кулик Ольгу Григорівну, Самойлову Ірину Миколаївну, Літінську Любов Іванівну, Троценко Олену Миколаївну, Чемерис Ольгу Володимирівну, Овчарову Світлану Михайлівну, Рожинок Ольгу Олександрівну. Свято Дня соціальних працівників проходить у прекрасну пору року – осінь. Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним золотавим килимом, у якому ніби загубились ваші посмішки. Вони такі маленькі, натомлені сонцем розсипаються міріадами грайливих блискіток і наповнюються ваші очі радістю. І це золото дароване вам щедрою осінню на знак щасливої долі. І день цей, осяяний щирими посмішками вдячних стареньких пенсіонерів, належить всім вам, шановні працівники соціальної сфери. У цей святковий день для вас звучить пісня у виконанні вокального гурту Колісниківського сільського клубу «Солодка ягода». Що вони вічні, приймані пітні,
На сьогодні соціальна робота стала частиною політики держави. До спеціалістів, установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги, і в чому б не полягала їх робота, основна мета діяльності – допомога тим, хто її потребує. Мешканці Курилівської сільської територіальної громади знають, що є така установа надання соціальних послуг, яку очолює директор Кравченко Наталія Миколаївна. В центрі надання соціальних послуг функціонують відділення денного перебування, відділення надання соціальних послуг вдома, відділення соціальної роботи сім'ям з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах та перебувають в цих обставинах. З початку поточного року різного виду соціальних послуг в нашому центрі отримали більше 400 громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах і проживають на території Курилівської громади. В нашому центрі обслуговуванням і наданням безпосередньо соціальних послуг вдома займаються 27 соціальних робітників. Висловлюємо безмежну вдячність за ваші подвижницькі зусилля. Не маємо сумніву, що вони будуть зігріті співчуттям і любов'ю до ближнього. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сил і наснаги на нові здобутки у справі, яка перетворилася на вашу нелегку, але щасливу долю. Шановні соціальні працівники, прийміть музичне вітання від Лілії Пащенко. Я уже за гранью, я не могу жить без тебя. Небо рифмует наши ладони, соединяя на века. Зажигай сердце, обжигай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Забирай сердце, обжигай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Дорогие коллеги, любите, будьте любимы, будьте счастливы. Снова открывая таинство снов в мире твоем. Просто растворяя каждый рассвет этим огнем. Небо рифмует наши ладони, соединяя на века. Зажигай сердце, обжигай душу, ты мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, обнимай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Дорогие мои милые друзья, не забывайте каждое утро говорить своим любимым, что лучший.
користуючись нагодою і з приводу нашого професійного свята, свята Дня працівника соціальної сфери, всіх колег поздоровляю з професійним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у роботі, оптимізму, щастя, достатку і благополуччя в сім'ях. Бажаю, щоб всі робочі будні були легкими, а вихідні яскравими. Здоров'я всім, успіхів, кар'єрного росту, благополуччя, і нехай кожен день буде наповнений радістю і оптимізмом. Дорогие девчата, большое вам спасибо, что вы оказываете нам помощь. Потому что уже в таком возрасте силы все уже ушли. У моей жены тоже вот так вот, она очень болеет. И я вот так не нахожу даже слов, чтобы вас вот так вот благодарить за те дела добрые, которые вы делаете. Очень я доволен Леной, которая к нам приходит. Мы всем вот так вот ей с душой и чувством рады, когда она к нам приходит и помогает нам. Другой нам не надо. Самая лучшая Лена для нас. А так большое спасибо, девочки, что вы нам помогаете. Всего вам наилучшего в вашей жизни, не болеть, потому что вы тоже на передовом фронте находитесь среди этой текущей пандемии. Берегите себя и берегите также и своих близких. Бажаємо вам творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів і мрій, щоб не згасла ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. А зараз зі святом вас вітає Володимир Серпокрил. Низький вам уклін, шановні, за доброту, терпіння, щирість, співчуття та любов до людей. Ви робите потрібну і гуманну справу. Надії вам і віри, натхненної праці задля розквіту України.